одной маски и капотчик. Це захід. Це у нас проходить обласний етап змагань з автотрасового моделювання учнівської молоді. Це, скажімо так, предварительний захід перед всеукраїнськими змаганнями. На даний момент у нас присутні 6 команд різних, це 35 чоловік. Це представники є і в Кривому Розі, і в Покрові, і в Нікополі, Павлоград, місто Дніпро, 3 команди сильніші такі присутні. У нас є траса така, це, скажімо так, наша перлина нашої області, траса, яка може приймати і всеукраїнські, і міжнародні змагання. І вона єдина, ця траса єдина залишилася у нас, скажімо так, на схід України. Вона, довжина цієї траси 35 метрів, вона має 8 доріжок, вона має спеціальну систему для підрахунку кіл і визначення переможців. Це все проходить, скажімо так, автоматизовано комп'ютером. Має живлення спеціальне. Таке приміщення, така траса. Це... Ми участвуємо в обласних соревнованиях. У нас участвують, є різні моделі машин. Є ретро-машини, є формули, чайники і маленькі грузовички з машини. Я буду їздити на грузовичках, на формулі і на чайники. Це модель формула. У кожної моделі повинна бути своя форма та свій двигун, свої проводки та інше. Дякую.